Чи робили ви розрахунки, наскільки має бути підвищений середній тариф, скажімо так, аби вам були у вас кошти на все, що вам потрібно? І як швидко ви маєте намір цей тариф подавати на затвердження? Дивіться, справа в тому, хочемо ми це робити, не хочемо, є законодавство. Є законодавство, яке каже, що в разі підвищення складових тарифів більше, ніж на 5%, або більше, ліцензіат, ліцензіат НКРЕКП повинен провести ці розрахунки та передати їх на затвердження в НКРЕ. Ми провели ці розрахунки ще, мабуть, в травні місяці. Ми провели ці розрахунки. У нас підвищилася заробітна платня, підвищилася, тому що підвищилася мінімальна ще з початку року. Та прийшла нова галузева угода, згідно якої ми повинні підвищувати заробітну платню. Підвищилася вартість реагентів, підвищилася вартість електроенергії, такі інші складові. Ми подали цей розрахунок. Наразі, на сьогодні, НКРЕ не прийняв ще постанову про зміну тарифу. Не прийняв постанову. Скажу так, що це десь приблизно від 18 до 20% потрібно коштів. Тому що тільки електроенергія з 1 січня до сьогодні вже зросла десь приблизно відсотків на 25-30. Тільки електроенергія. Також заробітна платня зросла приблизно на 21%. Да, тому тут економіка більш прямо.